студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Наводив ракети на ТЕС і полював за системами ППО. У Дніпрі взяли під варту ворожого агента. Медичний форпост України. Операційні бригади дніпровських хірургів працюють по 7 годин поспіль, рятуючи життя поранених захисників. У квартирах буде тепло навіть за відсутності світла. У міських котельнях тестують альтернативні джерела живлення. Водійські посвідчення за 3 місяці безкоштовно. Дніпровська автошкола навчає кермувати жінок-переселенок та військовослужбовець ЗСУ. Вчителі вже використовують його програми на уроках. Україною шириться мовний проєкт «Говорю». І про це та інше більш детально. Мінно-вибухові та осколкові поранення замість побутових травм. Щодня разом з Збройними силами України боронять нашу незалежність і медики. Сотні лікарів трудяться без зупину та дивом повертають наших героїв з того світу. Спочатку повномасштабного вторгнення Дніпро став медичним форпостом. Лікарні щоденно приймають поранених військовослужбовців. Часто операційні бригади хірургів працюють по 7 годин поспіль. Як результат, навіть найважчих постраждалих вдається повернути до звичного життя. Наш наступний сюжет про одну з багатьох історій про дивовижну працю лікарів та людську витримку. Звичайно, б хотілося жислиці, як я ходжу, але ще трошки не виходить ходити. Назару 25. Боронив Україну на Донецькому напрямку. Там і отримав поранення. Поруч з ним здетонував снаряд. Військовий спочатку й не зрозумів, що з ним відбулося. Ні, не одразу, я ще хотів встати, пробігтися, не вийшло трохи. Я ще вже як в лікарні був, я ще до кінця не розумів, що таке воно важке. Вже тут на місці помаленьку я почав розуміти, але нічого, вже зажило, все добре. Нога на місці, не ампутували. Спередку чоловіка евакуювали з численними опіками та відкритим багатоуламковим переломом. І вже декілька місяців поспіль Назар на лікарняному ліжку. Та навіть такий результат завдяки безперервній праці бригади різнопрофільних спеціалістів. Бо, за словами медиків, у 90% таких випадків ногу ампутують. Втім, кінцівку бійця вдалося зберегти. Ми зараз бачимо, що кінцівка збережена, добре постачається. Вона буде на перший час коротше на 8 сантиметрів, але після реабілітації це і відновлення міцності опорної кістки, і можна буде зрівняти і зробити симетричною. За час лікування боєць вже переніс щонайменше 1,5 десятка надскладних операцій. Прогнози лікарів позитивні. За рахунок ударної сили, ударної волни, опіки наших хлопців, вони поєднуються із ураженнями черевної поражини, ураження грудної поражнини, переламами, навіть така сила вибуху, що ламаються ребра. Більше половини хлопців вони поєднують опік з осколковим переломом, коли навіть через рану опікову приходиться проводити спиці або ставити апарати стержневі, і це додатково потребує догляду, щоб не було зараження кісток. Майже 11 місяців війни дніпровські медики тримають свій фронт, рятують бійців. Найскладніші поранення діляться фахівці саме від кумулятивних снарядів. Якраз приїхав з відпустки, мені дали 10 діб. Дуже хочеться, щоб мій син зростав у мирній державі. На Назара чекає ще тривале лікування та реабілітація. Та вже скоро можна буде побачити перші результати. Чоловік зможе ходити, а надалі навіть бігати, запевняють медики. Та мріє чоловік лише, аби прийти своїми ногами до рідного дому та обійняти дружину та сина. Його маленькому Макару всього 4 місяці. Анастасія Вільхова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». На жаль, поки одні захищають рідну землю, інші співпрацюють з агресором. У Дніпрі взяли під варту місцевого жителя, який наводив ракети на ТЕС і полював за системами ППО. Його затримала Служба безпеки України. Зрадник був агентом ГРУ. Працюючи водієм у фармацевтичній компанії і курсуючи різними маршрутами, він збирав розвіддані про підрозділи Збройних сил України. Насамперед, російський агент намагався виявляти бойові позиції сил протиповітряної оборони і розташування штабів
оперативного командування ЗСУ. А ще запроданець передавав агресору локації місцевих об'єктів тепло- та енергозабезпечення. Звіти про наслідки повітряних атак надсилав своїм роботодавцям через закриті канали зв'язку. Зокрема, надавав фото з прив'язкою до місцевості та детальним описом. Контррозвідники затримали ворожого агента на гарячому. Йому загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили поплічнику ворога про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Загинула разом зі своєю дитиною. У селищі Дніпровське Верхньодніпровської громади вщент згорів будинок. Пожежа виникла всередині приватної оселі. Голова сім'ї, 40-річний чоловік, встиг вискочити на вулицю, але отримав численні опіки тіла. В домі залишились жінка та 3-річна дівчинка. Їхні тіла рятувальники знайшли, вже приборкавши полум'я. Загалом за 10 днів 2023-го на Дніпропетровщині сталося 80 пожеж, а вогонь забрав життя 5 людей. Основні причини займань в житловому секторі в прес-центрі відкритого розказав провідний інспектор ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Качан. Переважна більшість викликів – це пожежі та загоряння. 80 залучень, з яких 61 – це були пожежі саме в житловому секторі. Більшість пожеж, які виникають саме в житловому секторі – це необережне поводження з вогнем та неправильне використання приладів опалення та електропобутових приладів. На Дніпропетровщині стало більше пунктів незламності. Зараз їх вже понад 400. Вони розгорнуті у школах, садочках, бібліотеках, старостатах, поліцейських відділках, наметах ДСНС. Ще майже 500 власних локацій незламності відкрили також підприємці у різних куточках області. Адреса на мапі – незламність.gov.ua у Telegram та Viber-ботах. Дніпро готується до всіх можливих викликів. Зокрема, в котельнях зараз тестують альтернативні джерела живлення, зазначають фахівці КП «Теплоенерго». Так, на одному з теплопунктів проводять пусконалагоджувальні роботи на генераторі. Торік, зазначають комунальники, в цій котельні встановили сучасну енергоощадну автоматику для керування котлами. Цьогоріч замінили аварійну ділянку трубопроводу опалення, що в комплексі дозволило заощадити Дніпру до 20% енергоспоживання. На цій найбільшій котельні встановили 3 дизельні генератори. Зазначимо, більшість котелень міста також вже з генераторами. Та котельня, на якій ми зараз знаходимося, обеспечує порядка 150 жилих домів, около 18 шкіл і 23 дитячих комбінатів, около 180 тисяч потребителів. Тобто котельня доволі-таки велика, нагрузка велика. Все жители всех этих 180 домов, всех лечебных, детских и дошкольных учреждений будут с теплом. Забота о жителях в критические моменты, в критические ситуации, связанные с блэкаутом, являются на сегодняшний день приоритетом. Это не последние генераторы, которые мы устанавливаем, мы будем продолжать эту работу. Подобные генераторы будут устанавливаться не только на объектах теплоснабжения, но в том числе и на водоканалах, и на канализационно-насосных станциях. У Дніпрі продовжують моніторити також справність інших об'єктів критичної інфраструктури. Цього разу інспектували тягові підстанції, що живлять контактну мережу для руху трамваїв та тролейбусів. Здійснив перевірку черговий по місту директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Ігор Маковцев. Таких будівель, таких інфраструктурних об'єктів електротранспорту 39, тому кожен день проводяться поточні ремонти, огляди, техогляди. Якщо є пробій, якщо є замкнення якесь кабелю, то така пересувна лабораторія виїжджає на місце, підключається до кабелю, є можливість подивитися, який неісправність кабелю і в якому місці, на якому відстані від точки підключення.
Відвідав черговий помісний пункт незламності, розташований на проспекті Нігояна, 49. Тут у разі відсутності світла дніпряни можуть зарядити свої гаджети, зігрітися, випити гарячого чаю. У прихистку також є приміщення для матері та дитини. Загалом працівники електротранспорту вже облаштували 6 таких локацій. Вони працюють та підтримують економіку країни навіть попри відсутність світла. Заклади громадського харчування у Дніпрі підлаштувалися під темні години. Наперекір ворогу, попри постійні атаки рашистів та відключення електроенергії, не йдуть на канікули, а працюють, аби пригостити своїх гостей горнятком ароматної кави та гарячим обідом. Про лайфхаки від ресторанів та кафе дивіться далі. Затишний невеличкий італійський ресторанчик у Дніпрі відчинив свої двері для відвідувачів ще 26 років тому. До цього, каже засновниця ресторану пані Олена, тут був вугільний склад. Сьогодні тут частують своїх гостей і гарячими стравами, і напоями. Від початку війни, кажуть, не зачинялись ні на день. Їх не налякають відключенням світла. Обслуговувати гостей допомагає генератор. Ми придбали термобокси. Коли не було світла, їду ми зберігаємо її тепло. Коли включають світло, ми готовимо. І так от ми перебивалися. Ну, генератор нам допомагає в цьому. Дуже складно працювати, але ж ми все витримаємо. Я, коли хтось плачеться, що дуже складно, то я зразу кажу, хлопці в окопі сидять. Відвідувачка Лідія підмітила, що підприємці за будь-яких умов тримають свій фронт. І навіть попри перебої з електропостачанням, на сервіс в улюбленому закладі це ніяк не вплинуло. До нього йде на гуркіт генератора попри що. Майже кожну страву можна замовляти, і заклад пристосувався. Ми пристосувалися, у нас є зарядна станція, то ми працюємо вдома на ремонті. Тримаємось. А от для закладу неподалік перші відключення світла стали справжнім випробуванням. Власниця кав'ярні зазначає, спалили сотні свічок, аби за столами гостей було хоч якесь світло. В той же час приготувати каву або чай було задачею із зірочкою. Рятувалися термосами. Ну, невозможно було працювати. Тому, коли у нас не було генератора, ми працювали в два рази менше, на самом деле. А коли з'явився повний робочий день, то з 9 до 9 все отлично. З 12-часового графіка робочого у нас вийшло 2 часа зі світом. Звісно, ми розуміли, що у нас взагалі немає можливості працювати, як-то забезпечувати заробітні плати, платити комунальні услуги, оренди і все остальне. Придбали гуркітливого помічника і працювати стало легше. Він нам предоставляє можливість роботи кофемашини, кофемолок, освітлення, зарядити телефон, зарядити ноутбук, сварити кофе, розігріти сендвіч. Це все. Ми не отаплюємося, тому що якщо отаплюватися, то потрібен більш мощний генератор, звісно, він трохи дорожче. Відсутність світла не завадила роботі кафе при музеї машини часу у Дніпрі. Тут відвідувачам завжди раді, а працівники привітно зустрінуть філіжанкою гарячого чаю. Коли немає світла, ми зажигаємо свічі, приносимо чайник з печі, пригощаємо гостей гарячим чаєм. Також у нас є автономні гірлянди і сонячна батарея. Приходьте в гості. Ще в одному ресторані роботу не припиняють навіть попри суцільну темряву. Столи відвідувачам підсвічують свічками та гірляндами. Кажуть, це створює навіть романтичну атмосферу в закладі. Піца вам просить. Готувати на кухні, щоправда, стали менше. Однак в асортименті з'явилися страви на грилі. Робота бару в темний час теж змінюється. Бар працював майже повністю, окрім, напевно, гарячих напоїв. Бо у нас є генератор, але він слабий. Він не потягне кавомашину. І ми старалися там робили деякі чаї, або там Глінтвейн можна зробити. У нас є газова така плита, і там можна зробити, але це буде дуже довго. Коли повна посадка, це зробити неможливо. Та щоб відвідувачі та персонал не мерзли, в ресторані вже мають певний план. Для обігріву приміщення ми будемо використовувати газові обігрівачі. Літній майданчик, який зверху, там буде наша літня кухня. Ми її на днях будемо утеплювати та робити мангальну зону і таку польову кухню, блекаут.
Зараз ресторан має на меті купити генератор. Агрегат не з дешевих, тому до збору долучаються навіть гості. Люди впевнені, цей заклад має і надалі залишатися форпостом незламності для дніпрян та гостей міста. До речі, хто не знає, тут не лише смачно готують, а й проводять благодійні вечори та курси до медичної допомоги. Подробиці на сторінці ресторану у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Навчання та розваги. Наприкінці січня у Дніпрі стартує зимовий семестр в університеті третього віку. Для слухачів популярні лекції і улюблені заняття. Вони зможуть вивчати українську, англійську, німецьку, іспанську та польську мови, відвідувати спортивні та оздоровчі секції. Зокрема, можуть вподобати скандинавську ходу, китайську та оздоровчу гімнастику, опанувати східні чи бальні танці. До навчання можуть долучитися жінки від 55, чоловіки від 60 років, в тому числі і переселенці. Щоб записатися на навчання, треба мати із собою паспорт, податковий номер, пенсійне посвідчення, довідку про взяття на облік для внутрішньопереміщених осіб. Додаткова інформація за телефонами, що зараз на екранах. Пропонуємо і вивчення основ роботи з персональним комп'ютером, зі смартфоном та з планшетним комп'ютером. Звичайно, і надалі будемо запрошувати, надавати можливість нашим учасникам відвідувати культурно-мистецькі заклади нашого міста, театри, музеї тощо. І не забуваємо про креативні творчі майстер-класи. Тож, запрошуємо поновити анкети тих учасників, котрі вже є нашими слухачами, і запрошуємо нових учасників до наших лав. Нагадую, знаходимося за адресою вулиця Староказацька, 40Б. Завітайте до нас. Говорю, Україною шириться мовний проєкт. Ненав'язливий, лагідний, цікавий. Відомі радіоведучі Даня Білий та Юля Карпова говорять про те, чому варто переходити на Солов'їну, перспективи мовної українізації та камені спотикання на шляху опанування рідної мови. Зокрема, ведучі обговорюють книжки та фільми, які стануть у пригоді при переході на українську. Вже створено 24 випуски в двох форматах. Аудіо транслюється в радіоефірі. Відео можна переглянути в соцмережах YouTube, Facebook та TikTok. До речі, у TikTok мовний проєкт «Говорю» надзвичайно популярний – понад 100 тисяч підписників. А вчителі навіть використовують його програми на уроках. Українська – це не важко. Українська – це прикольно, це цікаво, це мелодійно. Українською мовою розмовляють талановиті, сучасні люди, розумні і дуже досвідчені. Тому приєднуватись до спільноти україномовних, нарешті українців, це дуже-дуже сучасно і правильно. Руський воєнний корабль йде у відомому напрямку. Саме ця фраза стала головним словом 2022 року за версією словника сучасної української мови та сленгу «Ми слово». Про це йдеться на офіційному сайті проєкту. Автори зазначають, відповідь українського захисника з острова Зміїний російському окупанту стала лейтмотивом спротиву України російській збройній агресії. Нагадаємо, торік усі претенденти на звання «Слова року» також були пов'язані з війною. Зокрема, це був мем від питання «Доброго вечора, ми з України», слова «катастрофа», «переселенці», «ЗСУ», «геноцид», «терор» та «допомога». «Ми слово» обирає слово року в 10-те. Основними критеріями є популярність та соціальна значущість. В 2021-му таким стала вакцина, в 2020-му – коронавірус. Підтримай Дніпро. В Україні стартувало голосування за найпривабливіше і впізнаване місто України 2023 року. Організатор – національний проєкт «Місто України. Національний відбір». Проголосувати можна на порталі misto.ua.com.ua/рейтинг. Там серед населених пунктів України треба вибрати місто, що, на вашу думку, володіє неповторними історичною та культурною спадщиною і гідне стати національним символом. Про кожного претендента є дані про історію та культуру, додані унікальні фотографії та опис найвідоміших пам'яток архітектури. Долучайтеся до визначення переможця і ви. Результати підсумують 31 грудня 2023 року. Дніпро наразі займає 6-ту сходинку та кожна ваша вподобайка допоможе покращити його позиції.
Майстри Петриківки розрадили ЗСУ. Тепер світова нематеріальна спадщина на бойовій машині бійців. Майстри розмалювали відомим на весь світ петриківським розписом військовий гелікоптер і спорядження бійців. Така ідея виникла, коли захисники відвідали громаду. Вони побували на екскурсії та взяли участь у майстер-класах з традиційної для цієї місцевості техніки малювання. На знак підтримки та вдячності художники вирішили додати гвинтокрило яскравих барв. Кажуть, хочуть, аби вони піднімали українським захисникам настрій, знімали напругу та додавали сил боротися з ворогом. А Тихоокеанська держава Ніуе випустила монету, присвячену захисникам Маріуполя. Вона у сріблі номіналом 5 доларів. На реверсі воїн, одягнений в метафоричну лицарську броню, на якій зображено металургійний комбінат «Азовсталь», що став символом витривалості. І напис «Воїн Азовсталі». Основою для дизайну розробники взяли картину українського художника Максима Паленка. На Кораловому острові кажуть, українські солдати, які чинили опір на Азовсталі, доказ того, що протистояння потужному агресору завжди було і буде правильним. На аверсі монети – герб Ніуе, а також інформація про вагу, рік випуску та пробу срібла. Тираж «Воїна Азовсталі» обмежений – 333 одиниці. Водійське посвідчення за 3 місяці. Та ще й задарма. У Дніпрі одна з автошкіл безкоштовно навчає водіїв. Точніше, водійок. Курси для переселенок, волонтерок і тих пані, які носять форму ЗСУ. А ще тут навчають правилам дорожнього руху дітвору. Як автошкола за час Великої війни перетворилась на освітній центр? І чим ще допомагають? Дивіться далі. Ця невеличка кімната за неповні 11 місяців війни перетворилась на такий собі нескінчений конвейер допомоги. В учбовому центрі «Автошкола» у Дніпрі опанували кермо вже близько 200 слухачок. Більшість з них – переселенки. В них, як виявилося, дуже гостро ставало питання щодо особистої евакуації, щодо евакуації їх дітей. На жаль, ми не могли навчити всіх, тому що кількість заявок була більше 10 тисяч. Ми це робимо власним коштом, за свій рахунок. Сісти за кермо хотіли, але не вміла пані Ганна, жінка-переселенка з Харкова. З 10 ночей 8 ми провели у підвалі. Спочатку ми були у нашому погребі маленькому, але потім ми зрозуміли, все почалося сипатися. Жінка розповідає, у Харкові обстріли не вщухали ні на день. Вже думала, що в погребі і залишиться назавжди. Врятуватись допомогли добрі люди. Каже, якби вміла їздити, було б набагато легше. Тож по приїзду до Дніпра відразу записалась на курси водіння. Для мене було важливо це онлайн-формат. Чому? Тому що я в такому була, состоянні, коли важлива безпечність. Я давно планувала це зробити. Для мене не важко. Це навчання, яке для мене воно приходить задоволенням. Окрім переселенок, охочими опанувати кермо були і волонтерки, і військовослужбовиці. Взяти всіх на безкоштовний курс при всьому бажанні не могли, кажуть в автошколі. До того ж, мали витрачати ресурси і матеріальні, і фізичні, ще й на гуманітарку. Засоби особистої гігієни для дорослих, мокрі серветки, сухі серветки, памперси для діточок, для жінок особиста гігієна. Ліки, ми особисто їх переводили, щоб розуміти, що для чого. Гуманітарку збирали всім миром. Щось допомагали благодійні організації, а щось купували за свій рахунок. Якщо в гривнях, то це на 500 000 гривень. Якщо в сім'ях, наразі з квітня місяця це близько 400 сімей. Там такі історії, що мене зараз так трошки пробирає. Коли люди розповідають, як вони проводили час у підвалах, при обстрілах, що залишилось від їх домівок, від того, де вони жили, все спокійне своє життя. І тут, там кожна історія, вона, для мене це страшно. Тобто я не уявляю, що б я робила на їх місці. Окрім дорослих, правила дорожнього руху в автошколі викладають і малечі. За інструктора, переселенець з Харкова пан Дмитро, заняття проводить онлайн. Кожен з вас хоч раз в житті з батьками, з дорослими, бабусі, дідусі ходили від школи додому. Точно ви переходили через
пішохідні переходи. Подібних курсів для найменших учасників дорожнього руху у Харкові не зустрічав, каже інструктор. Дещо їх навчили батьки, дещо вони в школі знали та зрозуміли. І я повинен зрозуміти, що вони знають, що їм дати ще, чого вони ще не знають і що для них буде корисне. Курс автошколи на новий рік – навчити ще більше майбутніх водіїв. Стати одним з таких можна за номером, який ви бачите на екрані. Запрошуємо на безкоштовне навчання по всій країні, де б вони не знаходилися, вони можуть телефонувати до нас, приходити, заповнювати заявку на сайті і ми будемо їх відбирати. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І на сам кінець про спортивні новини. Додому з медалями. Дніпрянин Демір Філаретов став призером чемпіонату світу з водних лиж серед юніорів до 17 років. Він пройшов у чилійському місті Сан-Бернардо. Стрибок на 52,5 метри приніс дніпрянину одразу дві нагороди – срібло у багатоборстві та бронзу у стрибках з трампліна. Зазначимо, спортсмен – абсолютний чемпіон Європи з воднолижного у своїй віковій групі. І це була остання інформація на цю годину. Після випуску дивіться прогноз погоди. Більше новин читайте на сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Побачимось у вечірньому етері. Не перемикайте.